когда уже дом сильно стал гореть, безумно гореть, вот, сын сказал, что нужно уходить. Мы пешком пошли. У нас собака и кошка. Собака перепугана была очень уже. Не стекол было, холодина была жуткая. Мы видели эти разрушения, мы видели трупы. Это было страшно. Навесні 2022 року Ольга разом із сім'єю покинула вже зруйнований Маріуполь. Спочатку вони евакуювалися до Бердянська, звідти виїхали до Запоріжжя, а потім до Дніпра. 2,5 роки переселенці в 5 винаймали квартиру. Разом з Ольгою жили 2 її сини, невістка та онук. Квартири дуже дорогі, тому ми, у нас сім'я большая дуже. Ми заселилися в дуже плохих условиях. Нам було дуже тісно, звісно. У жовтні минулого року родина Ольги через центр «Я Маріуполь» подала документи на соціальне житло у Дніпрі. 22 серпня Ольга та її 18-річний син отримали кімнату у відреставрованому гуртожитку. Разом з Ольгою сюди заїхали ще понад 150 сімей. Усі переселенці з Маріуполя. У нас 9-поверховий 2-під'їздний дім. Ми були до самого кінця, поки його розбомбили і почало горіти. Прямо в квартиру залетіла ракета. Ми були в підвалі, нас багато там було. Ми переїхали сюди, приїхали 26 березня. Виїжджали з Маріуполя, майже 6 днів добиралися. Ну, тяжко так. Але добрались живі і... Мешкаємо тепер тут. Пенсіонерка Лідія та її чоловік до заселення в гуртожиток теж винаймали квартиру. Платили до 8000 гривень на місяць. Кімнату у відремонтованому гуртожитку вони отримали безкоштовно. Дуже гарний ремонт, хороший мебель, все є, все необхідне. Там і постіль, і подушки, і покривало, і теплі одіяла, і утюг, і маленький холодильник. Цей проєкт став можливий завдяки підтримці Міжнародної організації з міграції та Міністерства закордонних справ Франції. 22 серпня гуртожиток заселили з 5 по 10 поверхи. Помешкання надав Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Комунальне підприємство «Маріупольський гуртожиток» отримало 10-поверхову будівлю на правах оренди. Переселенці можуть жити тут безкоштовно до кінця війни плюс ще один рік. Потім гуртожиток повернеться у користування університету, а ось маріупольцям повертатись вже нема куди. Згорів весь будинок. Він частково зруйнований посередині, зовсім нема, 4 поверхи. Ми залишилися без дому. Да. Наша квартира згоріла і дом вже знесли. Коли бомба перший раз упала, ми були всі в підвалі, і нам кирпичі на голову посипались, ми дуже спугалися. Реконструкцію цього об'єкту розпочали у лютому. Тут замінили комунікації та ліфти, відремонтували душові. Це зони загального користування. Наприклад, 1 душова на 2 кімнати. Поновили й кухні. Також для маріупольців зробили пральню, кімнату психолога та коворкінг. На 9-му поверсі є тренажерний зал. Там зараз вже з'явилися інструктори, які нами займаються. Вот. На 2-му поверсі знаходиться кінозал. Мій папа ходить туди смотреть. Є і дитяча зона, де вихователем працює Ольга. Це 2-га черга заселення гуртожитку. Перші 43 сім'ї заїхали сюди у середині липня. Пріоритети у житлі віддають соціально вразливим категоріям. Давали бали. Вот. Бали, комнаты, я так понимаю, распределялись по баллам. Баллы давали, многодетные семьи получали, вот, семьи военнослужащих, вот, многодетные, инвалиды, пенсионеры. Очень много документов. И потом, тут мне 75 лет, понимаете? Вот, я... Все документы, что требовали, поэтапно я собирала. В Мариуполе я жила в своей квартире, понимаете?
і її не стало. Ну, документи-то остались у мене. Звичайно, після орендованих квартир маріупольці раді соціальному житлу, але й у цій боці меду знайшлася ложка дьогтю. 21 червня комунальне підприємство «Маріупольський міський соціальний гуртожиток» уклало договір на 3 місяці з управлінням поліції охорони у Донецькій області на суму майже 1 мільйон гривень. Згідно з документом, у гуртожитку цілодобово мають чергувати співробітники поліції. На ці витрати звернув увагу депутат Маріупольської міської ради та активіст Максим Бородін, який ще до повномасштабного вторгнення боровся з корупцією та розкривав екологічні проблеми у місті. Всі розуміють, що це просто бред. Плюс в цей гуртожиток вони зараз закупили там просто до чорта відеообладнання для фіксації. Тобто ніякої потреби, якщо у вас є відеофіксація. Зазвичай садяться просто охорони, займається якась саме звичайна охоронна компанія, 10 разів дешевше. Не за 1 мільйон майже гривень на 3 місяці. У міськраді заявили, що така дорога охорона нібито була вимогою донорів міжнародної організації з міграції, але умом це не підтвердили. Також Бородіну повідомили, що Маріупольський міський соціальний гуртожиток – орган, який сам ухвалює рішення. Хоча це комунальне підприємство, започатковане саме Маріупольською міськрадою і отримує кошти із міського бюджету. Максим Бородін вважає, що 1 мільйон гривень пішов на охорону Вадима Бойченка. Ми вирішили подивитися, чи дійсно гуртожиток охороняється. Відповідно до договору, це мають бути люди саме із поліції охорони. І вони тут є. Щоправда, давати коментар відмовились. Ми в сутки сюди заступили. Ну, у нас ще й сутки через сутки, щоб так. Гуртожиток охороняє 2 людини, як і в договорі, але все одно не ясно, навіщо такі витрати. Цей гуртожиток вже 2-й відреставрований для переселенців із Маріуполя та відкритий у Дніпрі. Перший відремонтували у 2023 році. На пілотний проект витратили 36 мільйонів гривень та заселили 35 сімей. Сьогодні питання житла є головним питанням для багатьох родин, не тільки з Маріуполя. 5 мільйонів людей сьогодні мають статус вимушених переселенців. Сьогодні тільки маріупольці, 62 тисячі родин, чекають підтримки та допомоги. 2 тисячі людей гостро потребують сьогодні цієї підтримки з боку держави. Станом на початок 24-го року у Дніпрі маріупольці подали 565 заявок на соціальне житло. За словами Бойченка, до кінця року вони, ймовірно, його отримають. Скільки закриває саме ця будівля? 228 сімей сьогодні отримали можливість і отримали сертифікати, ключі і вже пішли до власних осель. То 25 сімей з Німеччини їдуть в Україну, щоб отримати таке якісне соціальне житло. У жовтні у Дніпрі відкриють ще 5 відремонтованих 4-поверхових будівель для переселенців із Маріуполя. У роботі також проєкти у Чернівцях, Києві, Івано-Франківську, Кропивницькому та Запоріжжі на загальну суму близько 10 мільйонів євро. 323 маріупольські сім'ї мають отримати житло, а у 2025 році до вже названих населених пунктів додадуться ще 5 міст. Заселити планують 812 сімей.